Зустрічали тіло Віталія Собка біля новозбудованої церкви Успіння Пресвятої Богородиці у селі Снігурівка, де 300 місцевих жителів вшанували його пам'ять молитвою. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Між селами Лановецького району люди зустрічали загиблого бійця на колінах. У селі Борсуки, де в дитинстві жив і навчався Віталій Собко, відправили молебень. А це зустрічають бійця односельчани села Нападівки. Яна Кондратюк – знайома Віталія Собка. Він дуже був привітною людиною, він міг пошуткувати, він міг дуже багато доброго сказати. Очі в нього завжди світилися радістю, усмішка була привітна. У нього є менший брат Назар і менша сестра Оля. Руслана Гроцька, сусідка Віталія, розповідає, яким запам'ятала його. Він і мій милий однорожник. Віталій 28 березня, а мій 24 квітня. Разом в одній хаті вони жили, разом їли з одної миски, спали в одної миски. Мій був малий м'якший такий, завжди от наб'ю їх, чи що він плакав. А Віталік завжди так оставав і ніколи голову спустить, він завжди терпів, він такий був терплячкий. Він завжди, як не той, то той, обоє завжди разом. Він взагалі рвався, просили, молили, що дитину не треба. Він каже, тьотю, я не можу, кота, ти ж такий малий. Ні, тьотю, я мушу йти і все. У Борсуківській громаді з 25 серпня день жалоби, розповів голова Борсуківської об'єднаної територіальної громади Іван Друзь. Раніше проживав в селі Борсуки разом з сім'єю, закінчив 9 класів, після того навчався за межами області, здобував освіту. Так сталося, що близько 2 років підписав з власної волі, напевно, що контракт з Збройними силами України і захищав наше світле небо на теренах, східних теренах нашої держави. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.